По обіді 11 січня біля стін Сумської міськради зібралися містяни. Їх не влаштовують збільшені тарифи на електроенергію та розподіл газу. Нагадаємо, з 1 січня уряд скасував пільгову вартість на перші 100 кВт, які раніше коштували 90 копійок за 1 кВт на годину. Відтак, споживачі мають сплачувати 1 гривню 68 копійок за кожен кВт. А ось за 1 кубічний метр газу відтепер доведеться заплатити 1 гривню 28 копійок. Цей тарифний мітинг не перший. Минулими вихідними десятки сумчан перекрили дорогу на вулиці Героїв Сумщини. Головна вимога, аби їх почула влада. Пенсії мінімальні, а тарифи максимальні. Субсидії, вже не знаю, знімають субсидії. Електроенергія. Звернутися. Ми хотіли, щоб вийшов хтось депутат, або вийшов мер міста, або вийшли якісь руководящі ті. Постояли коло Майдана, нема ніде нікого. Прийшли сюди. Підтримали акцію протесту і в інших містах області. 10 січня люди вийшли на мітинг у Тростянці та Шості. Зрештою, місцева влада звернулася до президента України, аби тарифи все ж таки переглянули. Звертаємося з проханням вжити заходів щодо припинення дії норм постанови НКРЕКП, які регулюють абонентську плату за транспортування газу і недопущення подальшого підвищення ціни на газ та зубожіння населення. Найближчим часом до уряду та Верховної Ради планує звернутися і міський голова Сум. Значить, перше, треба створити робочу групу по визначенню даної ситуації. Відповідальний буде Бондаренко Журба. Друге, звернутися до облгазу, обладміністрації щодо участі в роботі робочої групи. І третє, підготувати з урахуванням висновків і результатів саме цієї робочої групи, звернутися до Сумської міської ради, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради щодо роз'яснення і відповідної реакції. То, що зміняться тарифи після численних мітингів по всій Україні, дізнаємось згодом. Новини СТС.